В минулій серії я створив консоль, видав її на ринок. Вона непогано продається, я не скажу, що вона надзвичайно популярна. Частку ринку складає всього консоль моєї 37%. Тобто є над чим працювати. Консоль в мене назва є Титан, професійна, ну це вже трохи покращена. Оборот складає не такий вже великий, 19 мільйонів всього. Найбільш продавані консолі, якщо дивитися, я на найнижчому місці. Тобто треба ще працювати і працювати, щоб вона набула популярності. Ну нічого страшного, над цим ми зараз і будемо займатися. Бачу, в коментарях вже запропонували купити якогось розробника, змусити його видавати ігри саме на консоль, щоб потихеньку там було більше ігор. Підтримую. Пішли дивитися ціни. Так. Ну, видавця я поки не буду купувати, давай спочатку розробника придбаємо. Приховувати дочірні компанії, показувати тільки компанії, які можна придбати. Так, на ринку можна зараз придбати 8 компаній. Найкраща по досвіду це Minisoft, котра коштує 140 мільйонів. 141, Nintendo, Katari, 120, 110, тобто оцю я можу придбати. Досвід 4 зіронки, MX. Давай подивимось, які там вони видавали ігри. 69, 72, 85, тобто 53. Ну, в цілому не хіти, але й не лайно. Тобто можна придбати. Давай, купити тоді компанію за 26 мільйонів, у мене на рахунку 38. Придбати. Так. Компанію, тобто розробника придбала. Тепер треба цього розробника змусити, щоб він саме видавав ігри тільки на мою консоль. І більше ніде. Щоб всі йшли купувати мою консоль. І так можна буде робити з кожним розробником та видавцем. Потихеньку. Видавці, звісно, не так публікують ігри. Ну, все одно. Придбай NPC розробника або видавця. Придбав. Так, тепер поїхали дочірні компанії. Ось вона придбана дочірня компанія. Питання, скільки вона буде давати грошей, не знаю. Буде її завдання лише в тому, щоб вони видавали забавки на консоль, котру я розробив, щоб вона розкручувалась потихеньку. Поїхали її налаштовувати. Так, якщо я захочу тебе прокачати на п'яту зірочку, 100 мільйонів. Бачите, тут гроші є куди дівати. Навіть якщо буде мільярд, їх можна з легкістю злити. І буде п'ята зірочка. Питання, наскільки ви будете якісно робити на п'яти зірочках, це вже я дізнаюсь трохи пізніше. Можна закрити дочірню компанію, відкрити. Угу. Можна продати. Недоступно поки що покращене до видавця і покращити до розробника чомусь недоступно. Це, напевно, коли 5 зірочок буде, тоді може якесь покращення зробити. Нагороди є якісь? Нагород немає в компанії. Видані ігри тільки 4. А яку гру? Брік якусь. Розробляють зараз гру, а давай подивимось. Вони зараз розробляють гонки з Кіо. До речі, розробляють на Титан, бачиш, на мою платформу, і ще розробляють на 3. Ну, ми змусимо, щоб вони ексклюзивно тільки для нас робили. А що це за серія ігор? Brick Rise, а ну, IP. Brick Rise, та, 1.1 IP. А в них ось ще є гра, Crazy Quarrel, 1.1. Давай, напевно, IP їм оце школу передам, котру я не використовую. Я використовую тільки зараз школа 1.0. Угу. Ну все, тепер поїхали параметри компанії налаштовувати. Будеш ти в нас видавець-розробник? Так, пріоритет жанру немає, специфікації. Використовувати рущі. Будеш використовувати мій рущі, напевно, на пригоди. Щоб він ще більше набув популярності. Жанр не буду. Дозволений час розробки щедрий. Розробляє саме так. Зачекай, там я ось не пам'ятаю. Вони довше будуть розробляти, але, здається, якість та ж сама буде. Нехай, напевно, буде середній, збалансований. Так, самостійно, щоб видавали. Немає специфікації.
що тут як пояснення є, усі ігри, які є гіршими за ймовірну оцінку, автоматично випускаються вашою дочірньою компанією. Я зрозумів. Ні, тут немає специфікації. Я навряд чи буду там виробляти 50 або більше ігри. Тобто, виходить, можна під, якби, зруйнувати репутацію, виходить, компанії. Якщо я якесь лайно буду випускати, то вони, якби, на себе все це беруть. Треба буде запам'ятати цей хід. Пріоритетна тема – ні. Пріоритетний розмір – ні. Так, поїхав тепер далі. Розробляти лише ексклюзивні ігри для власних консолей. Так, давай, напевно, ось тут зосередитись і натиснемо, щоб вони тільки на Титані зосередились, і все. Я ось не пам'ятаю, якщо розробляти лише ексклюзивні ігри для власних консолей, це здається, якщо у них є консолі, і вони будуть для своїх консолей розробляти. Тому це якби тут не треба натискати. Якщо вірно пам'ятаю і розумію. Видавати перевагу власному видавництву. Пріоритетний видавець не має специфікації. Сам. Будеш сам видавати, не треба тобі ніякі видавці. Автоматично... Зачекай! Це ж я не можу подивитися, є в них ресурси на видавання чи ні. Я то поставив самостійно видавати забавки. А я ж не можу подивитися ресурси. Давай тоді на всяк випадок. А я не можу перехопити, щоб я міг видавати їхні ігри. Ні, не бачу в налаштуваннях. Ось тут треба пріоритетний видавець. Ну добре. Так, автоматичне додавання ігор до Game Pass. Поки немає інтернету, заборонити розробляти. І можна заборони ще зробити. Все. Застосовуємо. Далі час покаже, наскільки вони будуть ефективно підтримувати кількість забавок, котрі будуть розроблятися на платформу, котру я зробив. Також треба, знаєте, що зараз зробити? Збільшити кількість ігор на аркадні автомати. У мене зараз тільки 3 забавки на аркадних автоматах, і загальна кількість замовлень аркадних автоматів виходить до 500 не дотягує. Це занадто мало. Тому зараз треба буде портування зробити. Так, давай, напевно, скасувати підтримку. Ви поки повиконуєте короткі завдання відділ. Добре. А я зараз цим другим відділом буду робити портування. Ой, дивіться, скільки непортованих забавок. Ой-ой-ой. Давай, кіборг третіх. Поїхав. Аркадні автомати. Угу. Ліцензія є. Так. А аркадні автомати нові з'явилися? Набори власності ще не з'явилися. Тоді давай сюди. Угу. Так, включити всі мови, виключити те, що не треба. Тут все добре. Тут включити відповідні функції. Все, портуй. Угу. Так, тепер поїхали сюди. Зараз нехай зроблять покращення якості портованої забавки. Тут теж покращення якості портованої забавки. Тут теж покращення якості портованої забавки. Далі, після того, як я зроблю портування всіх забавок, зараз гра переходить в такий стан, коли треба найкраще зібрати персонал. Тобто найкращих людей. Я поки хочу зібрати найкращий персонал на інженерів. Ось сюди. Які в мене тут інженери є? Інженерія 55, 54. Ну, я в тому відео показував, що я потихеньку збираю. Тобто мені треба весь персонал зібрати зі скілом 55. Далі після цього збирати персонал зі скілом 77 або легендарним. Це дуже довгий час і можна буде дуже багатько витратити якби ресурсів на це. Але якщо це зробити, вони будуть надефективні. Звісно, буду підбирати зі скілом ефективні. Ці працівники виконують ці завдання трохи швидше. І консолі якраз вони будуть швиденько все робити. Після цього треба буде попрацювати над розробниками. У розробників треба, щоб був скіл вигадливі. Вигадливі працівники постійно мають нові ідеї для продовження, коли розробляється продовження. Я постійно розробляю продовження, тому мені треба, щоб у всіх був цей скіл. Буде більше поінтів, буде краща оцінка. Коротше,
Дуже багатько ще треба над персоналом буде попрацювати. Я періодично буду показувати, що які там зміни були. І зараз поки займаємось портуванням забавок на аркадні автомати. Ось, бачите, офіс знайшов інженера. Тобто в нього скіл 52. Швидкий, ефективний. І я його забираю до себе. Є там, звісно, ще деякі параметри, котрі хотілося б додавати, але, на жаль, не можна вибрати те, що ти хочеш. Одразу там декілька параметрів, щоб офіс знайшов поганий настрій, ну це нормально. Ось тут, коли налаштовуєш, скасувати завдання, пошук працівників, можна обрати лише один скіл. Тобто я зараз поки зосереджений на ефективності, інженерам воно більш підходить. Далі я буду зосереджуватися на тому, щоб були вигадливі. Хотілося б дуже сильно ще створити команду спеціалістів спортування, виділити на цей час, тому що якби 1980 рік, і можна портування якби на Аркадія автомати дуже зачасто робити. Тобто треба ще попрацювати над відділами, окремими відділами, щоб вони були. Тобто ті портують, там ті то щось роблять, ті виконують завдання. Я потім все це буду показувати. Добре, поки шукайте інженерів. Портування завершено, давайте публікувати. І перед тим, як публікувати, хочу вам показати дочірню компанію. 563 тисячі долярів. Прибуток від дочірньої компанії. Оце я розумію. Можна, звісно, трохи більше з них грошей, якби забирати, тому що я з кожної, якби, копії гри забираю лише 10 баксів. Або, звісно, зменшити там до 5. Або зменшити до 5. Добре, нехай поки 10 баксів буде, нічого страшного. Тим паче вони все одно самовидавництво роблять. Так, завершити розробку. Самовидавництво. 90-100% може бути оцінка. Угу. О, так я зараз портування прокачаю собі. Є. Чого собі 98? Портуванням прокачаю собі рушій. Так, потихеньку. Прокачає собі рушій, і він буде набагато кращий. Портування. Dungeons за 300 баксів. А що, я не портував? Ні? Ти що? Та тут можна ще портувати і портувати скільки. Давай. Напевно, школа 1.0. Старенька гра. Чому б ні? Аркадний автомат. Портувати. Угу. Аркадні системи. Зачекай, а там скіл виходить. А тут? Давай навпаки. Мову виключаємо. Так. Ага, тут все добре. Треба зараз, знаєте, що подивитися. 66, добре. Ану, скасувати завдання. Ні, немає нових функцій рушія. Вони зараз в мене досліджують. Виходить ААА. І все. І після цього я хочу, щоб дуже потужна команда залишалася, вивчала теми, і якщо щось нове буде з'являтися, щоб вони швиденько це вивчали. Так, дуже добре, вивчайте тоді, щоб я потім не відволікався на майбутнє. Фаншоп. Прибуток на місяць склав 9 тисяч. Не так вже і багато, як хотілося би. Фани, а ну, розіграші. Фани, до речі, непогано збираються. Бачу, що треба працювати з персоналом, покращити портовану гру. Але на це все треба час. Це і треба ще персонал зібрати офісних працівників потужний, щоб вони швидко все робили. Там ймовірність виходить. Ось зараз, коли вони інженерам на дві зірки шукають 50 скіл, там ймовірність те, що він може випасти всього-навсього 5% зі скілом, котрий мені треба. Так, ні, далі продовжити робити. Тобто, якщо я буду шукати саме інженера зі скілом 70, там ймовірність зовсім буде 2%. Другу гру портували. Так, все, що я хотів сюди додав. Самовидавництво. Ага, добре. Примітивний щі прокачався, побічні завдання прокачалися. І... добре, дуже добре. Тепер треба визначити, будуть стигати, якби, відеомайстерні розробляти таку велетенську кількість аркадних автоматів. Тому що Кіброк 3, коли я випустив, там по 626 замовлень на тиждень йде. Зараз тягнуло до 1000 аркадних автоматів виготовлені на тиждень. Там просто шалені прибутки пішли. 9 мільйонів.
і збільшується. Ну, може, давай ще одну портуємо. Якщо вони будуть навіть перенасичені, вони постійно будуть працювати. Нічого страшного. Прийдеться тоді трохи покращити їх. Ну, то вже таке. Розробити портування. Давай школу. Тобто кіборг, школа. А, ні. Андроїди, я вон бачу. Друга частина, вона не портована. Зачекай, а школа... Продовження я що, тільки для аркадних автоматів робив, я вон бачу. Тобто можна портувати... Портувати на консоль школа продовження. На Титан. Ага. Це в нас що, до речі? Це в нас скіл. Так. Тут включаємо. Це виключаємо. Тут все добре. Так, отут давай трохи підналаштуємо. Угу. Тут теж все включаємо. Розвиток персонажа тільки не можу включити. 10 максимально функцій. Вже треба на B+ переходити. Все, і тепер виходить, я зможу портувати. Хто б міг подумати. Так, тут все вже зробили на консолях. Це ви що, оптимізацію робили? Виробничі витрати на випуск 526, поточні витрати на виробництво. О, 298. Це що, по 400, майже по 500 баксів з однієї проданої консолі мені йде? Ого. Давай тоді довговічність. Підвищення довговічності. Включаємо все, 4 мільйони витрати. Давайте робіть. Подивлюсь, наскільки ви швидко робите. Школа продовження. Вірус видавив деякі з ваших графічних файлів. Мінус 13 по графіці. Ой, дивіться, як дуже швидко рухається, коли команду я почав збирати потужно. Ну, так вони покращення швидко зроблять. Далі розробляйте, прибирайте баги. Я ще тут не натиснув. Угу. Давай сюди. Покращений ігроват. Так. Тут теж покращений ігроват. Все. Тобто я зараз в цій серії працюю над персоналом і виходить над портуванням ігор. Так, інженер з'явився. Сюди, хлопче. Давай оцього на 34 прибираємо. Можна було на 35 з поганим скілом стресостійкість прибрати, а тебе з добрим скілом ставимо. Так, а в цілому, скільки у вас загальна вже інженерія? 1189. Це багато. Це багато. Але якщо досягнути десь 1300-1400 інженерії, то ви зможете тут просто все надзвичайно швидко робити. Хоча ще зараз теж швидко. Кіборги 2 зняли. 8 мільйонів я отримав. Кіборги 2 доповнення теж зняли. 2 мільйони отримав. Це, портуємо наступну забавку. А що ж таке постійно ці дебафи прилітають? Ймовірність того, що працівники захворіють. 300%. О, дослідження нові з'явилися. Доступне нове дослідження процесор 1.5 МГц. Це можна якраз поставити. А що там з продажами консолі? Ой, дивіться, по 17 тисяч продажів. 17 290 продається консолей кожен тиждень. Частка ринку складає 43%. Ого, нічого собі. 40% – це добре. Це дуже добре. Давай тоді робимо скасування дослідження. Мені, будь ласка, де там? Ні. Консольне обладнання, процесор і аудіо нове, та? Виходить. І функції рушія нові з'явилися. Давай, напевно, спочатку функції рушія нові, а потім на консоль. Так, що там, до речі, з портуванням? Здається, все добре. 90-100%. Все, завершити розробку. Угу. Самовидавництво. А тут по стандарту нічого не буду змінювати. Колекційне видання або ще щось. І так по 40 баксів з кожної копії йде. Виробництво наступного тижня. Все правильно. Яку оцінку дасте?
О, 98%. Так, що там дочірня компанія? Мільйон з дочірньої компанії я отримав. Я що думаю, можна було б, звісно, покращити цю компанію, віддати 100 мільйонів, але це, якби, немає сенсу цього робити. Краще додати ще 20 мільйонів. Де я подивлюсь, 20, там 120, здається, було мільйонів. Видавці, розробник, ті, що продаються. Так, 20 мільйонів додати, або 40 мільйонів додати, і ось, будь ласка, міні-софт можна придбати. Тому, я покращувати, напевно, не буду. Скільки в мене зараз? 50 мільйонів. Якщо дуже швидко все буде розвиватися, я зможу придбати. По фінансам скільки кожен місяць прибутки вийде? 22 мільйони прибутки. З ігрових консолей йде 41 мільйон. Оце я оптимізував їх. 22 мільйони, ну, до кінця року можна якусь суттєву компанію придбати за 100 мільйонів, щоб вона розробляла на консолі. Так, портування. Треба зараз робити ще портування на аркадні автомати. Ви встигаєте чи ні? Треба зараз прослідкувати. Працюють, кіборги працюють. Кіборги 2 зробили, кіборги 3 теж роблять. Ви не теж ви нічим не займаєтесь. Давайте якось контрактне замовлення швиденько зробите. Ось сюди зробіть. Концепт. Школа продовження. Скільки там? 5% треба мінімально, щоб було. Та все одно, розвиток персонажа поставте, мені треба прокачати. Ага. Ну, дивіться. Тобто вони з усім впоралися, всі замовлення виконали, і залишається до кінця тижня, якщо дивитися, зовсім трохи. Тобто, якщо я зараз дам навантаження, витримають вони чи ні, це вже під питанням. Під дуже велетенським. Просто якщо вони не будуть встигати, ліцензували ваш рушій. Якщо вони не будуть встигати, тоді буде дуже погано. Так. Здати гру. Прокачали. Я на замовлення хітяру зробив. Ой, жах. Скажіть мені, будь ласка, я там випустив гру продовження. А, я на неї... Все. Я на неї забув заздалегідь надрукувати декілька копій. Ігрових, щоб їх одразу продавали. Тому продажів немає. Поки що. І чомусь я бачу, продажі впали на Титан. 12 тисяч копій. Чомусь незрозуміло. Добре, я зараз поки завдання повиконую на замовлення, подумаю. Може якесь продовження зроблю. Вирішив зробити наступне. Поки нехай повідпочивають. Я зараз вивчу нові функції на рушій. Після того, як нові функції на рушії вивчу, я тоді потихеньку почну створювати продовження школи 3. Чи яка там вже версія, не пам'ятаю. Можна ж зараз? Так, тасків можна, це ж мій головний жанр. Школа 6. Школа 6 можна буде продовження зробити. І якраз ексклюзивно видати на свою платформу. Все, нехай. Поки що чекають дослідники. Функції на руші вивчили. Тепер я їм призначаю, щоб консольне обладнання вони вивчили. Ага. Так, і поїхали тепер покращувати руші. Розробити або оновити руші. Так, мені треба скіл. Тому що зараз я буду на нього орієнтуватися. Технологічний рівень, примітивний звук, примітивна фізика. Угу. Є. Давайте швиденько оновляйте. Це ви можете дуже швидко зробити. Далі. Та, напевно, всі рушії поновлюю. Що там, до речі, як ви швидко працюєте? Ага, все швидко працюєте. Якраз там оновлення підходить. Після того, як зробите, можна буде одразу оновити консоль найбільш краще. Технологічні функції. Ага. Все, зараз я швиденько тоді поновлюю рушії. Ці рушії оновив. Ну давайте робити продовження. Розробити продовження до школа 6. Так, є. Школа 6. Готова. Ліцензію. Зараз подивимось, є. Ліцензія, вон бачу, є. Угу.
Ні, не треба назву. І розробимо ексклюзивно до Титанчика. Пум. До речі, що там з продажами? 12 тисяч копій продажі. Консольки йдуть. Так, тут нове. Треба буде потім ще портування поробити. Угу. 10. Ну, поки функцію громаду влазять. Потім може вже не влізти. Призначаємо, щоб вони тут все покращили. Дуже не вистачає дуже кваліфікованого персоналу. Ось я зараз це відчуваю. Кваліфікований персонал створив інженерів, а вони зараз дуже швидко працюють. Мені подобається. Але не вистачає кваліфікованого персоналу саме на розробників. Треба цим позайматися. Виставка Mad Games. До речі, написано, що видала гру. Ага, видавець, котрого я купив, видав гру. Так, дата випуску, це розробляється. Давай, напевно, на портовані. Це спін-оффи, на оце все. І на консольку, звісно, є. Готово. 2000 фанатів сюди. Просто видали гру. MX видала гру. Угу, і все. Доступне нове дослідження, доступна нова платформа. Новий рушій, інтерфейс. Ой-ой-ой, скільки всього доступно нового. Так, хану, дочірня компанія. Ти диви, вони вирішили розробити школа. Тобто я їм надав IP, і вони вирішили його розробити. Це я розумію. А яка оцінка? Ану, видані ігри. Де-де-де, власні ігри, ось. Дата випуску. 72% до речі зробили. Непогано. Цей огляд стосується продовжений брік. Ми проаналізували. Дуже добре. Дуже добре. Але вона чомусь мультиплатформена. Титан професійний, Command, Astro, Magma. Дуже дивно. Ану, зачекає параметри компанії. Самостійно видавати, пріоритет пригоди, Титан професійна, а тут немає специфікації. А якщо ось так? Вилучити всі. І ось так, розробляти лише ексклюзивні ігри для власних консолей. Може все ж таки це мається на увазі для моєї консолі. Зачекай. Ану. Все правильно, бачиш? Тобто я поставив, в неї ж там була стара гра, а тепер вони тільки для Титану розробляють. Треба повернути налаштування, яке було. Так. Так, ставимо Титан. Все, щоб не плутав. Зосередитись на цих платформах. Титан, все. Тут як і було, там теж як і було, залишається. Все, нехай тепер розробляють гру, тут розібрався поки. Розблоковано захист від копіювання. Сьогодні було випущено перший ефективний захист від копіювання. Ну, від піратства. Тепер ви зможете захистити свої ігри. Так, спеціальний маркетинг я ще провів. І доступний і новий захист від копіювання Star Force версія перша. Так, треба одразу зараз начепити його. Захист від копії. Без захисту. Star Force. Ох, пам'ятаю я цей Star Force. Скільки ж він моїх нервових клітинок зіжер. Коли був хоч трішки подряпаний диск. І Star Force сказав ні. Не запущусь, не перевірена. Було діло когось. Було в когось таке? Напишіть в коментарях. І в мене проблемка. Знаєте яка? Проблемка в наступному, що я вже декілька частин вивчив, а оновити модель консолі не можу. І не можу я оновити за того, що тут є обмеження. На одну консоль дозволена лише одна модель з підвищеною продуктивністю. Максимум один технічний рівень. Тобто виходить, мені треба зараз створювати нову консоль, тобто Титан 2. І тепер в мене постає питання. Зняти з ринку консоль?
зняти з ринку консоль чи не знімати ці на продажу консолі. О, до речі, фонд фінансування. Префінансовано Забавок 6. Тут можна, до речі, додавати самостійно. Можна було 15 мільйонів не додавати. І прибуток виходить 300 баксів вийшов з кожної консолі. Що ж робити? Що ж робити? Ціна продажу консолі, зняти гру, зняти консоль з ринку. Ви впевнені, що хочете зняти консоль з ринку? Ні, поки я не впевнений. А на Забавку я там налаштовував. Ні, не налаштовував. Якщо нуль, автоматично воно знімається. Ну, нехай так і буде. Автоматично, коли нуль, знімається з ринку з продажів гра. Так, що ж тоді робити? Безкоштовне забезпечення я нікому не хочу віддавати. У мене достатня кількість, аудиторія. Ціни на аркадні автомати. Видання гра року. Слухай, видання гра року. Може спробувати зробити наступне. Я зараз зроблю нову консоль. Титан 2. А ну скажи мені, тут я можу вже створювати комплекти, доповнення, пакети доповнення. Та, можу. Тобто я можу обрати кіборг. Далі можу обрати доповнення. І все це діло випустити. А гра року я теж можу випустити. Бюджетна гра теж можу випустити. Тобто можна буде зараз оці всі бюджетні забавки, всі забавки року випустити на нову консоль. Давай, напевно, так і зробимо. Зараз тоді завдання дам. Так, зробіть мені, будь ласка, супер ажіотаж на гру. Угу, школа, котра розробляється, може вдасться. І тоді я її випущу. Так, ну, ми поїхали розробляти нову консоль. Я подивився, там немає можливості, якби, продовження зробити, тільки нову консоль робити. Нова портативна консоль. Зачекай. Одну хвилинку. У мене питання. А ви дослідили? Процесор 1,5 МГц. А, ну, якщо ось тут скасувати підтримку. Консольне обладнання. І інтерфейс. Інтерфейс. Тобто треба спочатку дослідити те, що є, а потім вже розробляти консоль. Ну, добре, добре, нехай тоді так і буде. Зараз тоді дослідження завершу і будемо другу консоль робити. Вдалося зробити супер-ажіотаж на школу 6. Випускаємо тоді. І я зовсім забуваю, я ж можу працювати не тільки як розробник, я ж можу працювати ще як видавець. Я вам бачу, одна пропозиція, є кількість видавничих пропозицій. Ано, видавничі пропозиції. Та, є. Uber Drive 3 можна. Давай. Давай, чому ні. Настрій добрий, гарантія розробнику 301 тисяча, частина розробнику 20%. Ага, тобто я можу зробити йому пропозицію, від котрої він може не відмовитися. Відправляти пропозицію розробника можна лише один раз на тиждень. Ой, та мені байдуже, нехай буде так. А, зачекай, тобто я можу підписати договір. Це якщо мене не влаштовує, тоді я якби все зрозумів. Давай, підписати договір. Угу, на видання. Є. Видавець, видайте гру. Ой, яка гра. Це жах. Так, я хочу тут ще другий відділ створити. Виробництво. От тут він буде знаходитись. Двері зараз поставлю тільки. Автоматичне розміщення. Так. Є. Угу. А воно як? Воно кіборг-вбивця. Uber Drive. Тобто мені треба заздалегідь. Так, тоді будемо робити наступним чином. Ти поки будеш працювати над замовленнями, а ти будеш видавати. Ну все, поки все. Видаємо гру, все що хотів поки зробив. Завершити розробку. Самовидавництво. Ага, тут все як і було. Панда незадоволені. Я дуже за вас радий. Головне, що я задоволений. Хіттяра. Так, тут зробили.
Мені треба тепер консоль. Мені треба тепер консоль, але в мене поки немає частин. Ну, прийдеться тоді чекати. Максимум, що я зараз можу зробити, це зробити портування, тому що вони вже встигають все робити. Саме аркадні автомати. Зробимо тоді портування. Школа 2. Давай. Аркадний автомат. Ліцензія. Є якась ліцензія. Це скіл у нас виходить. Та, скіл. Ось бачу, за 2 мільйони на ліцензію. Додайте до цієї концепт гри. Угу. Назву не треба. Так, а аркадні автомати? Ні, ну він не випустили поки що. Це тут додав, скіл є. Тут все добре. Тут додаємо, прибираємо. Тут все добре. Тут відповідні включаємо 6 функцій. Все, призначаємо, щоб покращили якість на портовану школу. Угу. Все, все, що міг для гри зробив. Чекаємо, поки зараз лахпіття процесори оце все дослідять. І нову, нову консоль будемо робити. І нові компоненти вивчив на консоль. Поїхав розробляти. Нову консоль мені треба наразі. Нова портативна або стаціонарна. Я ось досі не розумію, яка різниця. Система охолодження. Наскільки вона впливає. Потрібна лише для портативних консолей. А, очки ефективності 77. А на портативній скільки? Теж 77. Тобто однаково, що там, що там. Давай, напевно, будемо зосереджуватись на портативних. Титан 2 у нас буде. Так, все ж нове. Зараз перевірю на всяк випадок. 380. Ага. Рейтинг компонентів 15. Тут рейтинг компонентів 11. 128 байт. Картридж є. Чорно-білий екран є. Так, нехай вона буде, напевно, та така ж чорна. Або зелена. Ні, зелену не ходить. Чи нехай буде зелена, добре. Корпуси. Угу. Рейтинг компонентів, тобто корпус теж впливає, виходить. Давай, там, де рейтинг компонентів 10. Жодної гри не вибрано. Безпосередня модель. Так, зачекай. Попередня модель. Ось, тобто виходить, вдава консоль попередніх може мати позитивне вплив на показник продажів. Є, тобто попередня модель Титан, все. Тобто це як продовження Титан професійний буде, Титан 2. А я все думав, що продовження на консолях не можна зробити. Попередня модель є, жодної гри не вибрано. У нас наразі школа 6, дата випуску, давай. Її запроводимо сюди. Так, так. Тут включити всі функції. Розробляємо. Ну, тепер я буду знати, що покращити можна лише один раз. І все. Так, тепер давай попрацюємо з відділом маркетингу. Маркетингова компанія, ігрова консоль. Титан професійний, тобто тут нуль зовсім. Давай. Автоматичне і по радіо, а потім по телебаченню все це діло буде робити. Все, розробляємо друге покоління консолі. Сильна команда. Доволі швидко розробляють, мені подобається. Ваша дочірня компанія надіслала вам звітність щодо гри. Так, чистий прибуток 34 тисячі. Добре. І видали гру. А, ну давай подивимось. Школа 2. 63% від преси. Ну, таке собі. Таке собі, таке собі. Я думав, буде краще. У мене зараз на рахунку 136 тисяч. Я хочу придбати ще одного розробника. Так, видавці та розробники, Кого можна мені тут придбати? Мунтендо можна придбати. Досвід студії дуже великий. За 141 тисячу. Давай. Купуємо. Зараз я хочу подивитися, які в них були
Забавки 76, 83. Непогані, непогані. А нагороди є якісь? Хіти є в них нагороди. Все, купуємо компанію Nintendo. Пум. Якщо ви купите цю компанію, всі консолі цієї компанії будуть вилучені з ринку, а розробка консолей буде зупинена. Та ти що? Ось так. Добре. У вас недостатньо коштів. Серйозно? Я думав, воно мені трохи в борг десь придбати. Зараз? Добре, якщо недостатньо, я піду в банку заберу. Максимум дайте мені грошей. Дякую. А тепер поїхали забирати. Розробник Nintendo. Купити компанію. Бум. Так, тепер поїхали зараз одразу в банк. Максимум віддати 22 тисячі на рахунку у мене. Дочірню компанію. Щомісячні витрати. Угу. І яку ви забавку зараз створюєте? Головоломка стратегія. Ага. Створюйте, створюйте параметри компанії. Так, я тут нічого не буду змінювати, крім одного. Немає специфікації. Нехай вони на Титан 2 розробляють цю забавку. Ну і на Титан професійний. А потім я Титан вилучу, звісно, з продажу професійний. Згод. Більш не буду чіпати. Виходить, всі консолі, котрі були Nintendo, я просто знищив. Так це виходить, якби я придбав Катарі, з Катарі теж саме було. Публікуємо забавку портовану. Досить її тримати. Так, само видавництво. Угу. Ага. Хітяра, хітяра. Так, є. І я хотів на школу другу зробити платне доповнення. От школу шосту, другу кажу. Доповнення зробити максимально всі, що тут є. Так. А я можу платформу тут вбрати? Чи вон... Ні, не можу. Тобто вона по стандарту вже. Вона по стандарту обрана. Star Force захист. Збереження гри. Не вистачає, бачите, функцію Гроваду вже не всі влазять. Тому треба буде Б-класу наступні забавки робити. Все, нехай поки дороблюють доповнення. Я тут подивлюсь, може я? Ні, покращити не можу. Тоді полірування робіть. Щорічна премія Mad Games. Давайте зараз подивимось, куди я там потраплю. Повинна зараз бути найкраща графіка, найкращий саундтрек. Розробник року, видавець року, гра року. Залишилось тільки, якби, найгірша гра року. Видавець року. Майже всюди потрапив. Дуже добре. Дуже-предуже добре. Це мені подобається. Новий рейтинг компанії. Популярна компанія. Видавець року. Так, випускаємо зараз доповнення. Завершити самовидавництво. Угу. Як я хотів. Примітивний стереозвук, це теж все зробили. Ага. Оціночка 98%. Так, а я її портував чи ні? Школа 6. Ні, не портував. Тобто мені треба зараз ще портувати її. Школа 2 тільки бачу. Так, давай тоді йдемо зразу. Портування з школи 6. Там, здається, вони встигають це робити. Зачекай. І портуємо, портуємо. Там ще вони не встигли доробити консольку. Тому можна зараз портувати. Нових немає, зрозумів. Так, включити мови, ці виключити. Тут все добре. Та відповідні одразу включаємо. Все, нехай налаштовують. Дивіться, що я зараз роблю. Поки нічого досліджувати. Я вирішив потихеньку збирати команду по портуванню. В першу чергу. Оце команда по портуванню. Тобто я буду сюди потихеньку призначати людей. Ігровий дизайнер буде там потужний. Десь 70 скіл. І щоб він був саме на чолі.
І кожен раз, коли буде портування, щоб він саме якомога більше поінтів, ну, якби виробляв і роздавав іншим. Одного я тільки встиг знайти, спеціаліста-портувальника, так, найкращі навишки 54. Але потихеньку я буду збирати. Їх буде 20 людей. Вони будуть займатися лишень портуванням і допомагати, якби створювати забавки. Ну, в залежності, яка буде завдання в них. Далі. Щодо офісних працівників. Вони шукають людей, тому я вирішив почати з них. Офісні працівники вже знайшов 4 працівника. Дивіться, скіл 70. Дуже швидкі. Якщо всю команду, котра в мене є, зробити зі скілом 70, буде дуже швидко все вироблятися. А у мене наразі скільки людей? 193 працівника. Наразі. Далі, в мене такий амбітний план з'явився. Так, зачекайте, треба покращення звуку портованого зробити. Зараз я вам про нього розкажу. Якщо всі консолі, коли ти купуєш компанію, знищується, тобто коли я Nintendo оцю купив, всі консолі Nintendo зникли. Я придивився на ринку, їх немає. То в мене зараз, якщо дивитися на власні консолі і найбільш продавані, Катарі. Найбільший конкурент, 20 мільйонів копій продано. І періодично Катарі з'являється, ось тут дивляться і розробники, щоб можна було їх придбати. О, знову з'явилось, 120 мільйонів. Можна купити і все. Прибрати конкурента і буде моя тільки консоль. Зовсім змінити ринок. Треба буде назбирати 120 мільйонів і це випробувати, подивитися, наскільки я правий. Вони, до речі, дуже швидко все роблять, це мені подобається. Так, ні-ні, поліруйте далі. І знаєте що, ви, напевно, поки скасую завдання, зробіть маркетингове, так? Титан 2, все правильно. Маркетингову рекламу на телебаченні. Ну все, зараз я почекаю, поки згороблять консольку, кінець року, подивимося, що вийшло. Тигають вони доробити консоль. Ну. Є. Консоль зробили. Час початку розробки. За 12 тижнів вони розробили консоль. Це при тому, що вся команда складається з 50 скіл там. Ну, майже вся. Там, може, декілька ще я не замінив. Випустити консоль. Так, фонд фінансування. Давай, напевно, отак поставлю. Вище А4А ігор не буває. Фонд, напевно, 15 мільйонів тоді вистачило. Ставлю, нехай буде 15 мільйонів. Так. Ціна продажу. Я не знаю, може трохи дорожче поставити. Тому що прибуток 10 баксів, ну це таке несерйозне, якщо чесно. Давай, напевно, я ставлю 300 баксів, щоб у мене був прибуток ось таким чином. Ну добре, 400, якраз посередині трохи вище. Далі, якщо я зроблю зменшений коефіцієнт, то буде трохи більше, якби, по вартості, ну, менше по вартості виходити консолі, буде більше грошей. Ціна набору для розробників 25. Давай за 25 тисяч, якби продавалось, так і продається. Для розробників вище не будемо ставити. Те? Ех, десятку нікого не став. 9,7. Піде. Так, одразу йдіть. А що там по замовленням у вас? А наскільки ви швидко їх будете виконувати? Питання. Ні, не буду. Оптимізація витрат. Ага. Включаю все, що є, і нехай вони. Ви нічого не обрали. Сенс. А, ось. Обрав. Дивимось. Перший тиждень продажу. Та продажі такі собі, якщо чесно. 1247 продали вони. Консолей за тиждень. 2 мільйони. Треба розкручувати наново. І Катарі, напевно, викуповувати. Тоді все буде набагато краще. Добре, я випускаю тоді портовану гру. Самовидавництво. Угу. Прокачалося. Добре.
Яку оцінку ставити? 100 не хоче. Не хоче 100 давати. І далі треба буде на Титан другий налаштовувати розробку. Так, дочірня компанія. Ось тут треба теж поставити. Професійний Титан 2. Угу. Розробка, щоб була. Так. Зачекай, а чому це стільки тут платформ? А щось не зрозумів. Яке Катарі? Яке Катарі? Розробляти лише ексклюзивні ігри для вах з консоли, ну якщо так натиснути. Так, і ось тут Nintendo. Тут зовсім щось я не бачу своїх платформ, але вони ще не завершили. Близиться до завершення. Угу. Так, параметри. Тут Титан, тут все налаштовано. Ну все, перерозробляємо гру на Титан 2 консольку. Продовження, напевно, зробимо. Давно не випускало Dungeon за 300 баксів. Так, яку там назву казала? Шкіряний данж. Та, ось так, нехай буде. Ліцензії є на пригоди? Є, але може є кращі ліцензії на пригоди. Ану, давай подивимось. Нема. Тобто оці, котрі в мене є ліцензії, це найкращі. Давай тоді оцю 4 зіроньки я забираю. Угу. Ні, не використовуємо. Далі, платформи. Титан 2. Титан професійн. І все. Далі, рушій пригоди. Угу. Тут це, як і було, залишаємо. Тут теж залишаємо. Я, до речі, так звіти і не зробив. Так, треба ось тут новеньке щось поставити. Давай, напевно, контрольні точки і підтримка аркадного джойстика приберу, а отак поставлю. Так, так буде набагато краще. Пауза нехай залишається, секрети нехай залишаються. А може перевести? А давай спробуємо. B+. Є, щоб я міг все поставити. О, і контрольні точки. 20 тепер мінімально. Не рекомендується ставити. Не будемо ставити. Все, нехай розробляють. Треба подивитися, що там в кінці року вийде. І ось вони підсумки року. 75 мільйонів я зміг заробити. Так, мене більше всього цікавить, який був оборот. Продукт готовий до випуску. Нехай дочірня компанія видає гру, самовидавництво. Ймовірна оцінка. Бо, типу, я можу видавати гру. А, тим я натискав самовидавництво, а тут я можу тут видавати. Давай їм допоможемо, чому ні? Точно, наступного тижня. І що вони там за гру зробили? О, хітяру зробили. Нормально. Купили набір розробника Титан професійний. Так, я, напевно, зараз дочірню компанію оцю зайду. Параметри. Самостійно видавати ігри, приберу. Все. Так. Так. Все зробив, тут зробив. Ну що можу сказати? Треба подивитися зараз оборот на цей рік. Дивіться. X. Скільки це? X4. Стрибок. 6 мільйонів. Оборот. 26, 66, 137, а 188 рок. 549 мільйонів оборот склав. Це просто неймовірно. Розширення дуже швидкими темпами. Якщо так дивитися, то 81 рік оборот повинен бути 1 мільярд доларів. Ну, подивимось. Якщо тобі сподобалось, став вподобайку. В наступній серії будемо займатися підніманням рейтингу Титану 2. І будемо на нього робити саме забавки. Також будемо намагатися викупити Катарі, щоб вони працювали на нас і прибирали свою платформу з ринку, де вони там, до речі, 25 мільйонів копій, здається, продані. Так, 22 мільйони копій продано. І стати монополістом на ринку. Чому б і ні? Дякую тобі за перегляд і до побачення.